Хай тебе знімає. Віталій Коновіл ложився да спить після, ну, ляку, бо боявся, щоб я не померла, коли мені будуть зуби ламати, відломати половину. Навіть лікар боявся мені уколи давати. Да, так, ну, лучше. Ну, просто, що корні оставили, пробують через 10 днів. Може, якраз щось вийде. Реставрувати, сказав, будемо пробувати. Будемо пробувати, каже. Це був залічений. Я пломбу показала там, де вона в мене переламався зуби. Вона в мене, ну, застряла в дірку, я її вимила. Ну і півзуба просто пополам, каже, просто розвалило. І він це половину взяв. Ну, каже, корінець вроді, ну, нормальний. Каже, спробуємо. Може, щось сказав з цього, закрутять того штів. Як правильно? Штів чи скільки? Штів, ну. Штів, та може вкрутять, чи ще щось буду дивитися, такі справи. Так, то я зараз пішла за Ігорем, насчет Ігора в поліклініку ще. Сьогодні у нас день вирішення справ. Що там, машина, да? Да. Ще воду набираю? Да, ще набираю. Ну, не повидаєш просто. Скільки градусів сьогодні? Може, 13, може. 14. Я тут давно не була, подивіться, яка краса. Яка ж краса. Я вам передаю всю цю красу, всю енергетику добру, спокійну. Ліс – це дерева, природа, це здоров'я. Це здоров'я. Пішли, пішли підписчики з нами. Щось там є воно, бачиш? Сковородка, там картопля нажарена. Я хочу опять вот ришам бежать, голубей гонять, дразнить Витальку, дергать за носика. Который буде ехать дядьку до Красноярска, скаже, якась тетка доросла на гойдалці гойдається. Давай я тебе покатаю. Давай, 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 іди сідай. Підписчики тебе ще ніколи не бачать. Давай. Диви. А, ні, то просто вдіться. І пішов. Давай. Покажи, як ти вмієш. І дивіться, дядько. О, класно. Поїхала масіна. Правда добре? Вообще класно. Як хтось держить. Коли телефон держиш, то диви, бачиш одразу. Коли в чиїх руках, то одразу отакі кажеться. То, так, ну, буває, що о, така поправилась, да мордата. Ні, це просто телефон так робить, кстати. Я вас теж з собою взяла на гойдалку і трошки вас погойдаю. Як у дитинстві. Дуже добре. Скажи. Так. Я колись на дубі, на тому. Помніш? А, тебе, ти був тоді вже, поженілись, ще був дуб і гойдалка ні. Ні. Гойдалки не було. А дуб був же? Вірно, як не було. Ти забув. Все. Клип. Ну, це хороший у тебе костюм за 1800, бачиш, купили в тому году. Оце купиш веш, турецький, то воно і носиться, і в машинці на делікатної стірки я стираю, нормально, не катається. А я замерзла, ну, в мене є голубітей такий зимній костюмчик.
Я собі, ну, для себе завжди жалію, у мене не виходить купити. От, може б купила, а тепер проблема з зубом. Хоча б цього, що вже почала їсти деснами. Де і все, це ж ненормально. Типу всі дивляться, де кажуть, тебе зуби є. Ну то добре, що ще хоч спереді я виглядаю, що є. Ще не вистачало, щоб спереді не було. Бру. Такі діла мої дорогенькі. Хоча б і зроблю, щоб було щось. Ну, слава Богу, що так. Я хочу ще почистити собі їх. Не знаю, тут туди, де з'їжджав. І так і в мамі був колись. Ой, рух як сколотило. Віталій пан одів собі капюшончика, дай тепло. Холодно, грибов немає, але я вам скажу, що мокро. Мабуть, тут був дощ. Я дивлюся в інтернеті, стільки люди грибов носять, набирають грибов, білі, маслюки. Ну, взагалі, не знаю. Потім ці королівські гриби, красноголов'я в нас кажуть. Ці такі з вишньовими шапками, мої, я їх обожнюю брати, взагалі така красота. Ну, в нас немає, в нас пусто. Може, будуть ще. Ну тут мокро, мокро.